Нодді, з Нодді, клаксон його звучить. Дорогу з Нодді, з Нодді, з дарунками він мчить. Дорогу з Нодді, з Нодді, лунає крик, ура! Тепер на старт, увага, марш, це щасливий час. Нодді їде до вас. Дорогу з Нодді, з Нодді, він за кермом таксі. Дорогу з Нодді, йому радіють всі. Дорогу з Нодді, лунає крик «Ура!». Клаксон гуде, співає, це щасливий час. Нодді тут, у нас. В дорогу з Нодді. Проблеми з машинкою. Сьогодні чудовий день в іграшковому місті. Нодді та машинка мчаться до міста. Весело, еге ж, машинко! Ми закінчили усі справи на сьогодні. О, тільки поглянь! Треба обрати шлях. Оцей чи оцей? Куди ж звернути? Обирай оцей шлях. У чому справа? Що? Обираєш цей шлях? А я хочу туди. О-о-о! Ні, я усе вирішив, машинко. Їдемо туди. Ні, ей, ей, припини. Звертай ліворуч. Що ти робиш? Ні, годі. Негайно припини бути такою впертою. А потім поїдемо моїм шляхом. Чекай! Стій, машинко, стій! Наказую повернутися негайно! О, ні. Машинка поїхала, бо я поводився деспотично. О! Що, як вона більше не хоче дружити зі мною? Машинко, стій! Ого, машинка Нодді. Мабуть, він залишив її, бо вона не потрібна йому. Супер, завжди мріяв про машину. Ура! Тепер ти моя. Поїхали. Схоже, ми їдемо дуже повільно. Схоже, ми взагалі не їдемо. Як тебе завести? Машинко, де ти? Повернись, машинко, будь ласка. О! А я чув мою машинку. О, було весело. Але якщо хочеш бути моєю, збав швидкість. Чекай тут. Якщо ти моя, я розфарбую тебе у мій улюблений колір – фіолетовий. Повернися! Давай в зелений, якщо хочеш! Не бачив машинку? Ні, я не бачив машинку і не намагався пофарбувати її у фіолетовий. Я хвилююся. Машинка втекла, бо вона не хоче дружити зі мною. Я поводився деспотично. Ну, здається, вона поїхала он туди. Ой,
машинку! Де ти, машинку? Де ж вона? Мабуть, позна де. Машинку, вип'єш чаю зі мною та Бампі? Парп-парп. На жаль, Нодді, я не бачив твоєї машинки. Я сумую за другом. Друга справжнього цінуй, поважай і не дратуй. Не сварись ніколи з ним. Ти йому не командир. Опинися ти в біді, допоможе друг завжди. Друг для мене – цілий світ. Без нього погано мені. Ще чаю, Бампі? Будь ласка. І ще масла, машинко. Привіт, Нодді. Не бачила машинку, Тесі? Бачила, Нодді. А! Ми з Бампі запросили її на чаювання. Машинка ображена, що ти гримеш на неї. Вона поїхала на ферму до друзів. Яких друзів? Бачили машинку? Куди вона поїхала? А як давно? Дякую! Що з тобою, Нодді? Ми посварилися з машинкою вранці, і вона втекла. Ти кумедний, малючий Нодді. Просто вибачся перед машинкою. Я цілий день намагаюся вибачитися, але машинка ховається від мене. Мені шкода, що я був таким деспотичним та впертим. Здається, тобі і справді дуже-дуже шкода, Нодді. Моя машинка найкраща у світі. І мій найкращий друг. Хочу знову бути її другом. Ти все чула? Парп-парп. Та годі тобі ображатися на Нодді. Виходь до свого друга. О, машинко, це ти! Машинко, я дуже сумував. Покатаємося? Цього разу ти обираєш шлях. Парп-парп. Дякую тобі, Вуханю. Будь ласка, Нодді. Віднині, машинко, ми робимо лише те, що обоє захочемо. Згода, друже. Парп-парп.
День Бампі. Сьогодні щасливий день в іграшковому місті. Нодді насолоджується кермуванням своєї машинки. Вітаю, місіс Скітл! Привіт, Нодді! Привіт, Тесі! Посилка для тебе. Мабуть, фарби, які я замовляла. Дякую, Нодді. Будь ласка. О, Нодді, зробиш послугу. Забереш Бампі з собою. У мене купа роботи, а він хоче гратися. Залюбки! До мене, Бампі! Проведеш зі мною день. Мабуть, він не проти. До зустрічі, Тесі! Доброго ранку, містере Плод. Дивіться. А, мені надіслали новий свисток. Слаєв, ніхто не знає, що ми забрали пиріг у міс Пінк. А я знаю. Це ми. Нодді, свисток вкрай необхідний полісмену. Я дмухаю у нього ось так, подивися. А потім кричу: «Стійте іменем закону!» Я сказав Слаю не чіпати пирога містере Плод. Який пиріг? Тоді я знову свищу і кричу на всю вулицю: «До в'язниці негайно!» О. Так, сер. Звідки містер Плод довідався? Ого! Так, свисток дуже важливий, Нодді. Обережно? Ану, віддай, Бампі. Дуже дивна в'язниця, Слаю. Дивися, Гоббо. Скітл. Тепер доведеться відправляти у чистку новий свисток. Будь обережнішим, Бампі. Бампі не хотів ковтати новий свисток, містере Плод. Він випадково. Забери його на вулицю, доки він знову тут не нашкодив. Розійдіться, дороги, вибачте. Не влаштовуй більше халеп, Бампі. І не виляй хвостом, коли я хитаю пальцем ось так. Тепер іди. Пробачте за неприємності, містере Плод. Містере Спаркс, вітаю. Ви бачили усіх цих скітл? Вони по усьому місту. Може, вони стоять у черзі за морозивом, Нодді? Ось посилка для вас. Може, там деталі, які я замовляв? Обожнюю вгадувати, що всередині, перш ніж відкривати.
Зніміть мене! Краще виведи звідси на вулицю, Бампі, Нодді. Але він не навмисно, містере Спаркс. Він випадково. Можливо, але забери його звідси. Бампі заважає мені працювати у майстерні, і тут багато роботи. Гаразд, ходімо, Бампі. Сьогодні не твій день, Бампі. Не засмучуйся, ми усе виправимо. Давай візьмемо морозива. Зачекай на мене, Бампі. О, будь ласка, містере Джамбо, ваше улюблене багатошарове ягідне морозиво. Поганий Бампі. Усе гаразд, міс Пінк? Так, буде, коли цей собака піде. Бампі дуже товариський пес. Він не хотів нашкодити. Міс Пінк, я щойно знайшов пиріг біля дільниці і думаю, що він ваш. Схоже, справу про зниклий пиріг доведеться відкласти на час. Не сумніваюся, чиїх це лап справа. Бампі не навмисно, містере Плод. Він випадково. Якщо Бампі знову щось накоїть, доведеться посадити його на повідець. Ходімо, Бампі. Тобі варто бути обережним. Ти не хочеш знову скочити у халепу? Б'ється, розливається. З кожним це трапляється. Не шукай тут намір злий. Це усе просто надмір сил. Не шукай тут намір злий. Це усе просто надмір сил. Привіт, Бампі. О, ні, Бампі! Так і знав. Знову Бампі. Ану, ходімо, доведеться посадити тебе на повідець. Бампі нічого не накоїв. Він зробив саме те, чого ми й хотіли. От і все. Не розумію. Ми хотіли, аби якомога більше Скітлз упало одночасно. А коли ми вишикувалися, нікому було нас штовхнути, Бампі допоміг. Цього разу Бампі вчинив добре. Він допоміг Скітлз. Ну, тоді це все змінює. Молодець, Бампі. О, ні, тільки не це. Гарний песик. Ура! Неконтрольоване місто. Сьогодні сонячний день в іграшковому місті. Усі заклопотані підготовкою до параду щастя. Так тримати! Лівою, правою, лівою, правою, лівою, правою! Сьогодні паради, я щасливий! Ха-ха-ха-ха!
Мара насувається на іграшкове місто. Треба скасувати парад щастя. Плюшеві ведмедики промокнуть, іграшки заіржавіють, а паперові квіти розм'якнуть. А ось і клоун. Він допоможе мені повідомити усіх. Від стрибків в голові паморочиться. Клоуне, маю важливе завдання для тебе. На жаль, насувається дощ, парад щастя скасовується. Буде дощ? На жаль, насувається дощ, парад щастя скасовується. О, ні. На жаль, на нас насувається сильний дощ, і парад щастя скасовується. О, сумна новина для щасливого дня. Ноді, парад скасовується, хмари наближаються, дощ все зіпсує. Весь парад, треба все зупинити. Якби я міг прогнати хмари. Якби. Прогнати хмари? Супер, мені подобається. Чудова ідея, моя найкраща ідея з усіх. Парад щастя відбудеться. Справді? Бачиш, он той великий пропелер. Якщо я швидко розжену його, вежа перетвориться на гігантський вентилятор. І ми відженемо хмари від іграшкового міста геть. Ура! Ура! Тепер пропелер швидко обертатиметься? Майже, Нодді. Потрібна ще одна деталька. Вона лежить у моєму гаражі. Не спіймаєш. А, стій! Не спіймаєш. Дивися, двері до вежі відкриті. О, хто перший підніметься, Таббі? Я переможу, Марто! Стій! Я обжену тебе! Ні, я перша! Що ж, Нодді? Дай мені хмарорегулятор. Ось, готово. Почнемо. Вийшло. Так. Щось не так. Напевно, надто швидко. Дивіться, вежа злітає, наче вертоліт. Що відбувається? Рятуйте, зніміть нас! Рятуйте хто-небудь! Допоможіть! О, ні! Марта та Табі застрягли всередині! Я все зіпсував. Бідолашні Марта і Табі. Зачекайте, ви не можете піти! Марті і Табі, ви потрібні! О, я роблю лише гірше. Неправда. Згадайте про чудові винаходи, які ви змайстрували для всіх нас. Одна невдача не повинна псувати все. Спробуй не здаватись. І на себе покладатись. Навіть якщо упадеш, піднятись сили ти знайдеш. Все придумаєш чудово. Друзів своїх вразиш знову. Знайдеш вихід, не журись. Спробуй знову, не барись. Ти маєш рацію, Нодді. Я чудовий винахідник, я не здамся. Мені потрібна лише гарна ідея.
На жаль, насувається дощ. Є ідея. Ноді, інструменти, хутко. Ключ? Ключ. Викрутка. Викрутка. Дві пружини. Дві пружини. Готово. Ер-клоун стрибатиме так, як ніколи раніше. Заведи його, Нодді. Воу, воу. Чудово почуваюся, готовий стрибати. Отак я готовий стрибати. Ну, для тебе є важливе завдання. Стрибни на вежу і вимкни циферблат, будь ласка. Де вежа? Вежа насувається на місто, поквапся. Окі-докі. Угу. Так. Допоможіть, рятуйте. Хто-небудь, агов, допоможіть. Рятуйте. Хто-небудь, рятуйте нас. Дивися, клоун. Будь ласка, сюди. Рятуйте. Агов. Так, ура! Ми врятовані. Щиро дякую, клоуне. Дякуйте не лише мені, але й містеру Спарксу. О, а де він? Ось тут, фіксую вежу. Цього разу я налаштував макроземний фіксатор. Макро що? Покваптесь, містере Спаркс. Ми позбудемося хмар, і цього разу вежа не злетить. Ура, містер Спарксу! Парад щастя відбудеться, як і планували. Гей! Ось і рятівник параду щастя! Ура! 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 Так! Ура! Так! Браво! Бути щасливим виявляється просто. Треба лише повірити в себе. Так! Ура! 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 Фільм перекладено та озвучено студією Майстер Відео на замовлення телеканалу Плюс.